у фактах. Терористи готують провокації під час парламентських виборів. В РНБО кажуть, бандити будуть видавати себе за українських військових. Президент призначив нового очільника Держприкордонслужби і давав відомству про Чухана. Усіх корупціонерів обіцяє відправити в АТО. У Кабміні занепокоєні підкупами виборців. Українців попереджають, уже діють зміни до кримінального кодексу, тож любителі подарунків можуть дуже постраждати. Добрий вечір. В ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. У зоні АТО за минулу добу загинув один український армієць. Восьмеро поранені, повідомляє РНБО. Найактивніші бойові дії тривають на півдні Донеччини. Росія ж продовжує постачати бандформуванням зброю, техніку та живу силу, зазначають у Радбезі. Крім того, силовики з'ясували, що терористи готують провокації під час парламентських виборів. Планують обстріляти житлові квартали та цивільні об'єкти і видати це за дії українських військових. На Луганщині сепаратисти наносять на свою бойову техніку розпізнавальні знаки Збройних сил України. А на одному з підприємств, окупованого Луганська, замовили шеврони з українською символікою. Сьогодні ж вночі в Олексієво-Дружківці, підконтрольній Україні, на одній з дільниць в 14-й школі пролунав вибух. Хтось кинув гранату в кабінет директора. На щастя, ніхто не постраждав. Також бандформування розпочали справжнє полювання на місцевих, які ведуть фото чи відеозйомку на мобільні телефони, причому незалежно від об'єкта зйомки. Для затримання людини терористам достатньо самого факту використання фото, камери або телефону. Терористи називаються боротьбою з так званими українськими коректувальниками і шпигунами. Мова йдеться про коректувальників артилерійського вогню. Раніше бойовики полювали на велосипедистів, яких вони звинувачували у начебто проведенні розвідки на користь сил антитерористичної операції. Деякі міста на Донбасі хоч уже і під контролем України, але отримати соціальні виплати люди і досі не можуть. Гроші надходять у міста, окуповані терористами, а місцева влада зволікає з переоформленням. Така ситуація, зокрема, у місті Вуглегірськ на Донеччині. Люди не мають грошей навіть на їжу. Єдине, що рятує – гуманітарна допомога. Про життя у фронтовому місті – репортаж Тараса Корнієнка. Мама двох маленьких дітей Анастасія Будко вантажить клунки на велосипед. Вже п'ятий місяць вона не отримує грошей за народження дитини. Їхати в інше місто немає за що. Вижити допомагають волонтери, які привозять гуманітарну допомогу, та українські військові. Сюди в інтернат і так привозять, волонтери роздають все. І ті ми кормимо макаронами і всім остальним. На сходах місцевого будинку культури Гамірно здебільшого літні люди чекають своєї черги, аби здати заяву на переоформлення пенсій. Переоформляємо пенсію в Артемовськ. Вуглегірськ підпорядкований міській раді Єнакіївого, яке нині контролюють терористи. Казначейські рахунки міста заблоковано, тому місцеві мешканці не можуть отримати коштів із українського бюджету. Чиновники міськради виправдовуються, про проблему знають, але за два місяці, які минули після звільнення Вуглегірська від бандитів, чомусь нічого не зробили. І лише вчора почали збирати заяви у пенсіонерів. Многі переоформили в інших містах. Сейчас приехали к нам представители в этом, в ДК работают, да. Но они еще до пятницы будут. А там ще посмотримо. У місті немає води та проблеми з продуктами, тому гуманітарну допомогу, а це крупи, макарони, цукор, чекають із нетерпінням. Що хоче обслужити нас, чим можуть. Та найголовніше, останні кілька днів у місті не чути пострілів. Містечко Вуглегірськ, тут фактично крайня позиція української армії. Далі лише Єнаківо, яке підконтрольне терористам. Останні кілька днів тут відносної тиші. Терористи більше чубляться між собою. Така ситуація нас влаштовує, кажуть українські військові. Ми тільки слышим, що якісь вистріли відбуваються, там, допустим, ну, перестрілки якісь. Наші воєнні там не участвують. Складається таке впечатлення, що вони між собою там якісь групіровки виясняють відносини. Далі працює артилерія, гради. Воно і помітно, і видно. Сергій – командир зенітної установки 42-го батальйону. Сам з Кіровоградщини. За 4 місяці вдома був лише кілька днів. Найважче, каже, не воювати, а сумувати за рідними. Тяжко, що сім'я без мене. Дитині 3 роки, жінка, мама.
Із Донбасу Тарас Корнеюк та Євген Задоя, факти ICTV. Кабмін застерігає українців. Брати чи давати виборчі хабарі протизаконно. Адже сьогодні набули чинності зміни до кримінального кодексу. Тож любителям подарунків загрожує чимале покарання. Від 3000 гривень штрафу до 3 років ув'язнення. Репортаж з Кабміну Ольги Чайко. У кабінеті міністрів велика нарада перед майбутнім голосуванням. Найбільше чиновників непокоїть, що деякі кандидати намагаються підкупити виборців. Спостерігачі підрахували, купувати голоси або ж пропонувати подачки намагаються на 40% дільниць. У кримінальний кодекс внесли зміни. За вплив на виборця можна заплатити майже 5 тисяч гривень штрафу або й взагалі на 3 роки сісти в тюрму. Щоправда, закон набув чинності, коли до виборів залишилося декілька днів. Будь-хто, незалежно від того, чи він з партії влади, чи він з партії опозиції, чи він має відношення до збройних формувань, будь-хто буде притягатися до відповідальності за порушення цього закону. Прошу всіх тих громадян країни, хто вирішив, що це час підзаробити на грязних технологіях, знати міру відповідальності. Щоб не вийшло, що за кілька сотень гривень люди окажуться за решеткою. Закон так чи інакше порушують абсолютно усі політичні сили та найбільше мажоритарники. МВС уже відкрило 227 кримінальних справ. У день виборів у міністерстві працюватиме фронт-офіс, який з 6-ї ранку збиратиме інформацію про порушення. За порядком на вулицях та дільницях стежитимуть 82 тисячі правоохоронців. Особлива увага Донецькій і Луганській областям, де досі невідомо, які дільниці відкриються, а які ні. Центральна виборча комісія повинна не пізніш ніж завтра дати чітку інформацію, в скількох одномандатних мажоритарних виборчих округах 100% голосування не відбудеться. Для того, щоб ми не стали свідками партизанського голосування, коли відкриється невідомо де одна виборча дільниця і виявиться, що 100 чоловік обрали в одномандатному мажоритарному окрузі кандидата. На виборах працюватиме трохи більше 2000 спостерігачів. Щоправда, активісти побоюються відкрито стежити за виборами на Донбасі. Визнають, доведеться видавати себе за журналістів, аби не було провокації. Кабмін доручив сприяти, а ще вирішити болюче питання з волевиявленням вояків в АТО. Наразі зареєструватися змогли тільки 10 тисяч. За грубими підрахунками, це 1/4-1/5 частини від тих, хто звільняє Україну від терористів. З реєстр подали заяву, змогли зареєструватися більше 10 тисяч чоловік. Але зараз є люди, військовослужбовці, які обурені тим рішенням, і тому вони подають позови до суду, для того, щоб суд їм дозволив проголосувати. Незрозуміла ситуація, коли ми дозволили голосувати людям, які знаходяться за ґратами, люди, які, в принципі, порушили закон проти народу України і засуджені, а лишили права тих, хто захищає Україну. Міністр юстиції порадив ЦВК видати окрему постанову, яка допомогла б військовим зареєструватися на дільниці вже у день голосування. Ольга Чайко, Олександр Чесноков, факти ICTV. Сьогодні Держприкордонслужба отримала нового керівника. Відомство очолить Віктор Назаренко, генерал-лейтенант, колишній афганець, донині виконувач обов'язків глави Держприкордонслужби. Петро Порошенко сьогодні вже представив нового очільника в Одесі на нараді з представниками відомств, які контролюють кордон. Це митники, прикордонники, міліція та СБУ. Глава держави запевнив, що поламає на кордоні всі контрабандні схеми, адже нелегальна продукція є своєрідною зброєю, яка вбиває економіку. І хоча митниця планово і повноцінно забезпечує бюджет, контрабанда відбирає в українців бажання виробляти власну продукцію, зазначив президент. Порошенко дав час керівникам контролюючих відомств прибрати так зване кришування на кордонах і закликав провести ретельну кадрову політику. Якщо силовики не захищатимуть економіку, пригрозив відправити їх захищати батьківщину у зону АТО. Я підписав закон про антикорупційне бюро, який вам допоможе захищати українську економіку і захищати український кордон в той час, як українські військові віддають своє життя для того, щоб захищати українську державу. Хто не може знайти можливості, як захищати кордон, буде можливість проявити себе в захисту нашої держави на території антитерористичної операції.
У Росії розшифрували дані чорних скриньок французького літака, який розбився в аеропорту Внуково. Встановлено, що снігоочисна машина на злітній смузі з'явилась за 10 секунд після того, як пілоти отримали дозвіл злітати. А вже через 28 секунд літак у неї врізався. Сьогодні перед російським судом постав водій злощасної машини Володимир Мартиненко. Як показала медекспертиза, у крові чоловіка було 0,6 проміли алкоголю. Це дві пляшки пива або ж 100 грамів горілки. Мартиненко заарештували на 2 місяці. Йому загрожує до 7 років тюрми. Слідство триває. Тим часом гендиректор аеропорту Внуково і його заступник подали у відставку. Нагадаю, аварія сталася 21 жовтня. Загинули усі, хто був на борту. 3 члени екіпажу і пасажир. Гендиректор французької компанії «Тоталь» Крістоф де Маржері. Національний ботанічний сад імені Гришка розпродує свої унікальні рослини. Причина – немає грошей, щоб платити за опалення. Тож українці мають можливість купити за привабливими цінами рідкісні орхідеї, пальми та іншу екзотику. Але новим власникам рослин не дуже радісно. Кажуть, за державу прикро. Репортаж Марини Мойсеєнко. Нечуваний ажіотаж та екзотичний розпродаж. У Національному ботанічному саду імені Гришка декілька теплиць відключили від опалення через подорожчання комунальних платежів та нестачу грошей. І тепер унікальні рослини розпродають. Це рослина геліконія, цвіток сонця. Нектар цих рослин активно п'ють калібрі. Йому не потрібно 15 градусів, йому хоча б 20 градусів. Да, треба, розумієте? Щоб заощадити, декілька років тому керівництво відмовилося від послуг «Київенерго» та купувало тепло в приватній котельні за нижчими тарифами. Тоді зекономили декілька мільйонів. Але цього разу через подорожчання комунальних платежів зимувати ризикують у холоді. 2 теплиці з 10 вже закрили. Опалювальні площі терміново скорочують та ущільнюють колекційні фонди, які збирали по всьому світу 80 років. Спасаємо красавців із однієї теплиці, холодної, теплої, совміщаємо, щоб вони вижили. Екзотика тут перетвориться на сіно, якщо температура впаде нижче 20 градусів. Червонокнижні екземпляри зимуватимуть у тисніві, проте хоча б залишаться живі, сподіваються науковці. Шукають можливість заробляти хоча б на продажу вхідних квитків та сезонних рослин. Ну, у нас десь 1,2–2,5 мільйона от на цей сезон. Не буде не вистачати. Государство не дає на содержання. Ну, а ми що, ми бюджету даємо НДС большое. Ми десь до 1 мільйона платимо НДС, от вже заплатили 650 тисяч. Поціновачі екзотики можливості придбати квіти за прийнятною ціною радіють, але жалкують, що держава втрачає науково важливу колекцію. Папороті, пальми, орхідеї, банани та фейхоа тепер житимуть в оселях киян. 3 штуки взяла, більше не змогу увезти. Політика, на неї гроші є, а на живу красоту – ні, то це просто обідно. Звичайно, я спасаю котиків, а тут от орхідеї. Марина Моїсеєнко, Юрій Грядовкін, «Факти» ICTV. До негоди терміново треба готуватися українським водіям. «Укравтодор» закликає вже зараз замінити літню гуму на зимову, бо синоптики від сьогодні прогнозують сніг та ожеледицю. Традиційно початок зими відзначається великою кількістю ДТП саме через неготовність автівок. Також дорожники просять водіїв дотримуватися безпечних дистанцій, не перевищувати швидкість і користуватися пасками безпеки. Це всі факти. Завтра перший випуск о 7:45 ранку, а ми з вами побачимося о 15:45. На все добре.